Параграф 47. Охорона природи червона книга. Як ви зрозуміли з попередніх параграфів, споживацьке ставлення до природи завдає великої шкоди і природі, і людині. Щоб зберегти природу, необхідно кожному відповідально ставитися до її охорони. Охорона природи. Охороняють кордони держави від ворогів, будинок чи квартиру від злодіїв. А від кого охороняють природу? Виявляється, природу людина охороняє від самої себе, а точніше, від негативних впливів своєї діяльності на неї. Охорону природи здійснюють різними способами. Держава видає закони, якими забороняється чинити дії, що мають негативний вплив на природу. Вчені і лікарі розробляють норми допустимого вмісту шкідливих речовин у воді, у повітрі, продуктах речування. Працівники санітарно-епідеміологічних станцій стежать за дотриманням встановлених норм, контролюють вміст у повітрі та воді різних речовин. Небайдужі до охорони природи люди виходять на суботники та недільники, проводять акції. Вони прибирають територію, насаджують рослини, заготовляють корм для диких тварин і птахів, щоб узимку їх підгодовувати. З метою охорони природи створено різні види природно-охоронних територій заповідники, заказники, національні парки тощо. Червона книга України ви розглянули різні екосистеми і зрозуміли, що живі організми тісно пов'язані між собою, навіть ті комахи, яких ми називаємо шкідниками, необхідні у природі. Якщо їх не стане, комахоїдним птахам забракне корму. Кожен із видів рослин чи тварин повинен зберегтися на землі. Один вид може налічувати мільйони особин, за нього вчені спокійні, йому не загрожує зникнення. Але для багатьох видів ця загроза реально існує. Тому було створено червону книгу України Тваринний світ і червону книгу України Рослинний Світ. До останнього видання Червоної книги України 2009 рік увійшли 542 види тварин і 826 видів рослин і грибів. Колір обкладинки сигналізує про небезпеку. Він попереджає людей, що рослини тварини гриби потребують захисту. Мета заснування червоної книги, поліпшення охорони рідкісних і таких видів рослин, тварин, грибів, що перебувають під загрозою зникнення. Прикладами тварин червоної книги України є їжак вухатий, заяць білий, хом'ячок сірий. Ведмідь бурий, бражник, мертва голова, махаон звичайний. з рослин до червоної книги занесені підсніжник, складчастий сон великий, будяк, пагорбовий, ковила українська, тис ягідний та інші. Прикладами грибів червоної книги є зморшок, степовий, печериця, мухомороподібна, боровик бронзовий, сироїшка синювата. У червоній книзі України про кожне із занесених до неї видів тварин рослин і грибів указується назва українською і латинською мовами: ступінь вразливості, зниклі, зникаючі, вразливі, рідкісні, невизначені, недостатньо відомі відновлені. Заходи з охорони розмноження та розведення у спеціально створених умовах. Фотографія або малюнок, картосхема розповсюдження, наукове значення поширення в Україні, чисельність у природі причини зміни чисельності, умови життя для тварин і місце зростання для рослин, опис виду, відомості про розмноження або розведення в неволі. Червона книга України основний документ, у якому узагальнено матеріали про сучасний стан рідкісних видів тварин, рослин, грибів і таких, що перебувають під загрозою зникнення. У 1948 році було створено Міжнародний союз охорони природи. Мета його створення, вивчення зникаючих видів рослин і тварин та проведення заходів для їх збереження. Зібрану інформацію про рідкісні рослини і тварин було надруковано у книзі під назвою Червона книга фактів. Так з'явилася перша червона книга. У 1966 році було видано міжнародну червону книгу. Після цього багато держав вдалися до створення своїх національних червоних книг.